На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня» вівторка 3 листопада. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Районна територіальна виборча комісія завершила підрахунок голосів. Медики Коломийської інфекційної лікарні вже одужали від коронавірусу і продовжують приймати пацієнтів. Рятувальники Коломийщини просять мешканців подбати про безпечність електричних та газових обігрівальних приладів. У Коломиї відбувся чемпіонат Івано-Франківської області з важкої атлетики для спортсменів до 15 років. Тепер про це та інше більш детально. Районна територіальна виборча комісія завершила підрахунок голосів. До складу районної ради нового скликання війде 42 депутати від 8 партій. Деталі знають наші журналісти. Цьогоріч місцеві вибори в Україні відбувалися за новими правилами. Більшість коломиян особливо здивувало те, що їм довелося обирати не лише депутатів до міста й області, а й до району. Справа в тому, що через зміну територіального устрою Коломия втратила статус міста обласного підпорядкування, ставши суб'єктом ОТГ. Все це помітно вплинуло на оперативність оголошення результатів голосування. Ми повинні достовірні показати дані по виборах. Ну, а є, приходять, що перший раз, знаю, що особливо молоді повинні вчитися. Є ряд комісій ТВК, які ми повертали для уточнення. Ми тут не можемо пропустити ні однієї помилки. І тому трошки затримувалося обрахунок голосів на дільничних виборчих комісіях. Ймовірно, недосвідченість попереднього голови районної виборчої комісії стала однією з причин його заміни, каже Марія Олексюк. Бухгалтера теж обирали тричі. Напередодні виборів члени комісії виявили недовіру діючому голові. Він глибу роботи зробив, це однозначно. Я сама побачила, що людина вивчила досконало законодавство, положення, усі які там зміни. Тут людський фактор. Він просто не зжився, не спрацювався із членами комісії. Загалом у Коломийському районі участь у виборах взяли майже 40% громадян. Найактивніше проголосували в Чернилиці, що на Городенківщині. В Отинії у виборчий процес намагався втрутитись коронавірус. Однак комісія зреагувала оперативно і дільниця продовжила роботу. В Отинії до нас прийшло повідомлення, що всі члени комісії захворіли на ковід. Дехто до проведення виборів, то вже встигли піти і навіть зробити ПЛР-тести, а дехто і під час виборів, хто був хворий, хто мав температуру, ті не приймали участі. Але це не повпливало на проведення виборів і на визначення результатів. Найбільше 9 мандатів отримали кандидати від партії «Батьківщина». «Європейська солідарність», «Платформа громад і за майбутнє» матимуть по 6 представників, «Свобода» – 5, «Самопоміч» – 4, «Слуга народу» і «Радикальна партія» Олега Ляшка – по 3. Підсумкове засідання комісії відбудеться найближчими днями. Нагадаємо, результати місцевих виборів мають бути оприлюднені до 6 листопада. Юлія Марціновська, Сергій Угрин для «Подій НТК». Четверо, а не 17. І то вже майже всі здорові. Медики Коломийської інфекційної лікарні вже одужали від коронавірусу і продовжують приймати пацієнтів. Напередодні у соцмережах ширилися чутки, що тут захворіли усі 17 лікарів. Натомість головний лікар комунального некомерційного підприємства Ігор Білоскурський цю інформацію спростовує. Як сьогодні функціонує цей медичний заклад та скільки насправді медиків перехворіли на ковід? Дивіться далі в сюжеті. Коронавірус не оминув і медичний персонал комунального некомерційного підприємства «Коломийська інфекційна лікарня». Тут працює 6 лікарів і 4 з них захворіли на ковід, розповідає генеральний директор закладу Ігор Білоскурський. Щоправда, на роботу лікарні це абсолютно не вплинуло, запевняє керівник. Лікарня просто змінила режим роботи. В якому напрямку? У нас було забезпечено круглодобове перебування лікаря на робочому місці, так? Тобто хворий міг круглодобово отримати лікарську допомогу. В зв'язку з тим, що у нас було захворіло 4 лікарів, значить залишилось було 2. Значить, лікарі були розподілені на день. Тобто зранку до обіду один лікар, до вечора працював другий лікар. Всі хворі отримували призначення лікаря, медсестри виконували призначення лікаря, які були написані згідно там листків призначення. Всі абсолютно отримували. Ніяких там панічних настроїв, що всі захворіли. Не знаю, звідки взяли цифри 17 лікарів захворіло, вся лікарня хвора. Кажу, відкрито і щиро. Я не розумію, кому потрібно розганяти ці панічні це. Лікарня зараз працює, всі вернулись в стрій, крім одного лікаря, ще доліковується. Ми надаємо повноцінну допомогу, то що можемо надати. Ми забезпечені засобами захисту, медикаментами, продуктами, дякувати Богу, там всім. Так що ми працюємо в звичному режимі.
Наразі у Коломийській інфекційній лікарні, яка має законне право лікувати хворих на коронавірус, трохи більше 40 пацієнтів. Загалом тут можуть прийняти максимум 60 осіб. Хворі різного ступеня важкості. У 21-го вже є позитивний ПЛР-тест, розповідає Ігор Білоскурський. Ми надаємо допомогу хворим з коронавірусними підтвердженнями, так само хворим надаємо допомогу, які мають там двобічну пневмонію, але тести ще не підтверджені. Ми використовуємо там додаткові методи до обстеження, щоб підтвердити чи зняти той діагноз. На сьогоднішній день у нас лежить більше 40 хворих. З них 21 підтверджений, 11 тестів в роботі, тобто, що ми очікуємо результатів, що будуть підтверджені. І решту, ті пацієнти, які лишились, будуть дообстежені на імуноферментний аналіз, імуноглобуліни М і чи. Є випадки, от, зокрема, там лікарі, клініка коронавірусної хвороби, двобічна пневмонія, а ПЛР-тест негативний. Коли ми обстежили імуноферментний аналіз, у нього там титр антитіл дуже високий, тобто значить, що є захворювання, організм реагує на коронавірусну хворобу. У нас є різні степені важкості, є і середні. Якщо людина в стаціонарі, значить вона в середній степені важкості. Тобто вона має, як правило, двобічну пневмонію. На КТ це пораження або 25% легень, або 50% легень. Як вже КТ-3, там пораження 75% легень. І якщо, не дай Боже, 4, то це вже покази для реанімаційних втручань. Це ми стараємося сконтактувати з центральною районною лікарнею, вони забирають на себе таких важких хворих крайні. Щодо медикаментів, то лікарня пацієнтів ними забезпечує, щоправда, лише тих, хто має підтверджений ПЛР-тест. Хто ще в очікуванні результату, ліки має придбати власним коштом. Людина, яка поступає, хочу на цьому акцентувати увагу, мала би поступати сюди з підтвердженим ПЛР-тестом, тому що з моменту поступлення вона попадає в програму гарантій медичних так надання, і вона попадає в безкоштовну програму по наданню медикаментозного забезпечення. Є люди, які мають, я казав, мають клініку ковіду, втрата нюху, смаку, двобічна пневмонія, а ПЛР-ка ще не прийшла. Цей період часу людина має купити то, що необхідно, там ті речі якісь на один, на два. Коли приходить ПЛР-позитивний тест, ми повністю забезпечуємо згідно протоколів то, що ми можемо надати допомогу. Згідно тих протоколів, які прописані по лікуванню ковідних хворих. Так що фактично ми забезпечуємо безкоштовно ковідне, але ті, в яких підтверджений ПЛР-тест або ІФА підтверджений. Зараз виступав міністр і пояснив, що критерії зміни, значить, виставлення діагнозу помінялося. Тобто ми можемо вже не тільки орієнтуватись на ПЛР-тест, а можемо і на ІФА-діагностику. Так що ми надаємо безкоштовно. Все, що ми маємо, ми все віддаємо пацієнтам. І вони отримують безкоштовне лікування, якщо ковід. Надія Ніплюхіна, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК. Служба безпеки України провела антитерористичні тренування на території однієї з виправних установ у Галицькому районі Івано-Франківщини. За легендою навчань, засуджені бойовики так званої ДНР захопили у заручники працівника охорони, заволоділи зброєю і забарикадувалися у будівлі колонії. Злочинці висунули антиукраїнські вимоги та домагалися звільнення для себе та одного з ватажків проросійських незаконних збройних формувань. У цей час інші засуджені вчинили в колонії заколот. До нейтралізації терористичної загрози залучили регіональні підрозділи Служби безпеки, Державної кримінально-виконавчої служби, Національної гвардії, Національної поліції, Держслужби з надзвичайних ситуацій, Державної прикордонної служби та інші суб'єкти боротьби з тероризмом. Після перемовин координаційна група антитерористичного центру при регіональному управлінні СБУ прийняла рішення про силове захоплення терористів та звільнення заручника. Водночас сили підрозділу Державної кримінально-виконавчої служби «Циклон» вгамували бунт, а рятувальники ДСНС загасили пожежу, вчинену заколотниками. Після завершення навчань координаційна група проаналізувала хід їх проведення і визначила напрямки подальшого покращення координації і підвищення рівня готовності суб'єктів боротьби з тероризмом до виконання завдань за призначенням. Коломийський ліцей імені Михайла Грушевського перейшов на дистанційне навчання. Попри те, що інші ліцеї та гімназії міста працюють у звичному режимі, дирекція цього навчального закладу прийняла рішення щонайменше до кінця тижня залишити учнів вдома.
Від початку навчального року кожен ліцей чи гімназія міста, зваживши ризики, самостійно вирішує, який із класів навчатиметься дистанційно. Офіційно коломийські заклади навчання зараз працюють у звичному режимі. Проте ліцей Грушевського від початку тижня повністю навчається дистанційно. Ширяться чутки, що таке рішення дирекція прийняла у зв'язку з тим, що 9 учителів гімназії захворіли на коронавірус. Проте це зовсім не так, розповідає директор Володимир Ткачук. Коли ми проаналізували ситуацію захворюваності серед учнів, серед педагогічних працівників, виявилося, що саме з педагогічними працівниками ми маємо маленьку халепу, тому що 9 педагогічних працівників, вони знаходяться в зоні ризику. Тобто двоє – це є люди, в яких підтверджений ковід, але інші – це є ті люди, яким сімейні лікарі порекомендували знаходитись вдома, щоб вони не виходили на роботу. Окрім учителів, у зоні ризику ще 6 технічних працівників. Тому педагогічна рада вирішила перевести заклад на дистанційне навчання щонайменше до кінця тижня. Ми готові до цього, тим більше, що цього року, навчальний рік, ми розпочинали саме з дистанційної форми навчання. Цей процес буде безболісний, тільки завжди є ситуація, коли батьки все-таки хочуть, і ми хочемо, щоб діти виходили у рідні стіни, щоб вони вчилися тут, бо все-таки різниця навчання. Але коли ми говоримо про безпеку дітей і педагогів, то ми маємо зважати на ось той момент, що потрібно трішечки цей тиждень повчитися дистанційно. Серед учнів також є хворі на ковід, продовжує директор. На сьогоднішній день 25 хворих дітей. Те, що ми дізналися від батьків. Ми вважаємо, що це є невелика цифра, як співставляти з кількістю учнів, але це є теж той момент, коли ми хочемо, щоб вона була якомога менше, щоб більше дітей приходило і вчилося в рідних стінах. У п'ятницю знову будемо дивитися, чи продовжуємо, чи виходимо очно на навчання. Якщо не зростатиме кількість хворих серед учнів та вчителів, ліцей знову працюватиме у звичному режимі. Юлія Марціновська, Ігор Кофлюк для подій НТК. Рятувальники Коломийщини просять мешканців подбати про безпечність електричних та газових обігрівальних приладів. Фахівці наголошують, варто не забувати основні правила пожежної безпеки. Якщо користуєтеся пічним опаленням, пам'ятайте – відстань меблів від печі повинна бути не менше метра. Не довіряйте розпалювання і нагляд за таким опаленням дітям. Також не сушіть речі на обігрівальних приладах. Далі пряма мова Назарія Оленюка, головного інспектора Коломийського міськрайонного відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Івано-Франківській області. З приходом похолодань на території Коломийщини, ймовірно, прогнозується збільшення кількості пожеж у житловому секторі. Бережіть себе та своїх рідних, тому що банальна людська необережність може призвести до значних матеріальних втрат та загрожує вашому життю та здоров'ю. Поліцейські затримали хуліганів на Городенківщині. Конфлікт між нетверезими чоловіками завершився стріляниною та нанесенням тілесних ушкоджень. Повідомлення до поліції про бійку та стрілянину в селі Ясенів-Пільний, що на Городенківщині, надійшло 2 листопада близько опівночі. На виклик прибули слідчо-оперативна Городенківського відділення поліції. Правоохоронці з'ясували, що поблизу кафе між 29-річним місцевим мешканцем та двома чоловіками виник словесний конфлікт. У ході інциденту один із чоловіків вдарив потерпілого в обличчя кулаком, інший витягнув предмет, схожий на травматичний пістолет, та здійснив постріл потерпілому у праву ногу. Після скоєного зловмисники сіли в автомобіль та поїхали у невідомому напрямку. Потерпілий отримав тілесні ушкодження та його госпіталізували до лікарні. З місця події слідчі вилучили гільзу і інші речові докази та направили все на експертизу. Оперативні працівники розшукали та затримали за місцем проживання 21-річного мешканця Городенки, який стріляв. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 7 років ув'язнення. Крім того, правоохоронці встановили, що чоловік вже притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння крадіжки та хуліганства. Також правоохоронцям вдалося розшукати іншого 22-річного правопорушника, який також є мешканцем Городенки. Чоловіку загрожує до 4 років позбавлення волі. Проводиться досудове розслідування, встановлюються всі обставини події. У Коломиї відбувся чемпіонат Івано-Франківської області з важкої атлетики для спортсменів до 15 років. Спортивний захід проходив у залі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». У змаганнях взяли участь важкоатлети з 5 районів. Всього близько півсотні спортсменів. Про перебіг чемпіонату дивіться далі. У Коломиї змагалися важкоатлети з Прикарпаття. У «Локомотиві» відбувся чемпіонат області. Зустрічалися юні спортсмени до 15 років. Окрім Коломиї, у спортивному заході взяли участь 50 важкоатлетів. Це представники
5 районів – Івано-Франківськ, Калуш, Галич, Косів, Снятин. Мета змагань – визначити найсильніших для участі в чемпіонаті України, який відбудеться з 16 до 21 листопада у Луцьку. В Коломиї зустріч довелося проводити, зважаючи на карантинні обмеження, розповідає заслужений тренер України з важкої атлетики Микола Чабан. Графік змагань ми проводимо зараз конкретно окремо по категорії, тому що усім зараз не можна. Десь маємо такий період, десь через півгодини діти проводяться друга категорія. На тренувальному, на розміншому залі кажуть, до того далеко сидять. Микола Чабан каже, що у командах багато талановитої молоді. У змаганнях брали участь навіть 9- та 13-річні. Останнім часом у цьому спорті побільшало і дівчат. Коломийська команда, де працюють 3 тренери, теж має чим пишатися. У нас, якщо так брати по вікових групах, то у нас у всіх вікових групах є медалі. От брати 14 років, у нас зараз приїхали з Май недавно, так, то Іванка Гуніний стала чемпіонкою України, Вінтонюк Іванка стала 3-ю. От до 15 років у нас є теж чемпіон України. Ну, зараз я думаю, в цьому році буде змагання. До 17 років у нас Філіппів Віта виграла, наш член збірну команди України. Березін Стас був другим. До 20 у нас є теж. Тобто, кожен віковий чемпіон у нас є по дорослим з рекордами України. Вероніка Том'як Богдан став срібним призером. Тіяшко став срібним призером. Тобто, вроді би, у нас не потужна така команда, але всіх вікових групах у нас є медалі. 11-річна Вікторія Кушмелюк з Коломийщини теж мріє бути у цьому списку чемпіонів. Дівчинка вже 1,5 року займається важкою атлетикою. Цього разу на чемпіонаті її підтримують рідні – бабуся та мама. Мама Валентина каже, що й не думали про цей вид спорту. Я буду чесна з вами. Ми прийшли записуватись на танці. І в коридорі ми зустрічаємо Корнієнко Віталія Володимировича і Миколу Миколовича Чабана. І запитались, куди пройти шоу, вони кажуть, давайте попробуйте у нас. Попробували. І тепер це шоу у нас? Саме перший місяць. Але я починала, і в мене дуже файно получалося. І я хотіла далі, далі йшла, і тепер вже можу піднімати. 27 у руку? 27 у тучку і 23 у руку відійшли. Через карантин дівчинка не змогла спробувати себе на виїзних змаганнях. Але обмеження не завадили юній спортсменці тренуватися. Дистанційно отримувала від тренера настанови та завдання, а далі… У хід йшло все. Нам надали штангу, але йшли відра з яблуками. І все, що вдома, що тяжке, все йшло. Вікторія і її сім'я цим видом спорту пов'язують майбутнє дівчинки. Мріють про перемоги. Хоча є рідні, які не погоджуються з таким вибором родини. Будуть плечі широкі, буде вага. Ну, я думаю, що ні, ми так дивимося по дівчатах. От Вероніка є чемпіонка вже, то ідеально, фігура ідеально, все. Стати чемпіонку. І побувати в місті. Києві чи де? Ні, Бразилія. Це є. В Бразилії хочу чемпіонат, бо там була Вероніка. Ага. І вона хоче. Хочу здійснення мрій. Так. 14-річний Владислав Долішняк із Залуччя та 12-річний коломиянин Олександр Чехович вже по 2 роки займаються важкою атлетикою. Це чемпіонат області. Ну, це не важкі змагання, просто так підготовитися до подальших там тяжких змагань. Ми готуємося на чемпіонат України до 15 років у Луцьку. Я призер області. Я зараз на цих змаганнях маю підняти 3-й розряд, 53-64. Тренуємося 6 разів на тиждень. У результаті команду нашої області представлятимуть 10 спортсменів, 5 важкоатлетів з Коломиї, 3 з Калуша та 2 з Івано-Франківська. Галина Досин, Сергій Угрин, події НТК. Не залишайтеся осторонь, долучайтеся до збору волонтерської допомоги добровольцям. Саме ваша підтримка допоможе нашим захисникам вистояти проти агресора. Пункт прийому – Коломийський міський палац культури «Народний дім», кабінет номер 3, «Народний аматорський театр поезії «Орфей». Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися новини, заходьте в інтернет за адресою потрійне www.ntk.tv.ua, дивіться нас у Facebook або слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і всім на миру!